Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Вашингтоні офіційно підтвердили факт зустрічі між президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Зустріч відбудеться вже наступної середи у Сан-Франциско, куди голова КНР прибуде, щоб взяти участь у Азійсько-Тихоокеанському форумі і провести цей важливий саміт із президентом Сполучених Штатів. Другу таку зустріч за весь час перебування Джозефа Байдена на посаді президента Сполучених Штатів. Вже зараз світова преса досить детально намагається усвідомити, про що ж насамперед будуть говорити очільники Сполучених Штатів і Китаю. У Білому домі, звичайно, хотіли б поговорити із Сі Цзіньпіном про ті війни і конфлікти, які зараз існують у світі, і, звичайно ж, погіршують не тільки міжнародну ситуацію, але й американсько-китайські взаємини. Ну, скажімо, на тлі того, що у війні в Україні Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу беззастережно виступають на боці Києва і намагаються зробити все можливе, щоб підтримати Україну у її боротьбі з російською агресією. А голова КНР Сі Цзіньпін між тим зберігає найтепліші взаємини з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і говорить про стратегічне партнерство з Росією. Можна сказати, що війна Росії проти України тільки наблизила Росію до Китаю і зробила цю країну найважливішим економічним партнером Російської Федерації. Та й на Близькому Сході ситуація виглядає практично саме так, як і на пострадянському просторі. Сполучені Штати підтримують Ізраїль у його намаганні поставити крапку на терористичній діяльності угрупування Хамас та забезпечити спокійне життя своїх громадян. А Китайська Народна Республіка відома своїми особливими стосунками із арабськими країнами і не засудила того нападу, який був здійснений терористичною організацією Хамас на Ізраїль, так, щоб можна було взагалі говорити про те, що комуністичний Китай дійсно може виступати в ролі посередника на Близькому Сході. Ще одна досить складна ситуація, в якій сторони навряд чи можуть дійти згоди, це Тайвань. Відомо, що голова Китайської Народної Республіки сподівається вирішити тайванське питання під час, якщо своєї не третьої, то принаймні четвертої каденції. Ми ж розуміємо, що принаймні на сьогодні голова Китайської Народної Республіки у відставку не збирається. А Сполучені Штати намагаються підтримати Тайвань у його намаганні зберегти власний демократичний устрій і не піддатися на шантаж Пекін. І зараз спостерігачі все більше і більше говорять про те, що Сполучені Штати намагаються перетворити Тайвань на справжню фортецю, не дати китайській армії жодного шансу, навіть якщо Народно-визвольній армії Китайської Народної Республіки вдасться отримати ініціативу на небі і в морі і розпочати бої вже на території острова. І, звичайно ж, у Пекіні без особливого ентузіазму дивляться на ці дії Сполучених Штатів, спрямовані насамперед на захист демократії у світі. Ось демократія у світі – це останнє, що потрібно голові Китайської Народної Республіки та керівникам Комуністичної партії Китаю. Що ж тоді потрібно Сі Цзіньпіну і чому він зустрічається із Джозефом Байденом в ситуації, під час якої, як ми бачимо, немає навіть підґрунтя для компромісу у жодному з принципових питань? Ну, насамперед тому, що китайська економіка зараз знаходиться не у найкращій ситуації, що сподівання Сі Цзіньпіна на серйозне зростання цієї економіки після того, як Китай відмовився від політики нульової терпімості по відношенню до коронавірусу, виявилися марними. І голова Китайської Народної Республіки, який, як відомо, є ще й генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, може вважати, що його товариші рано чи пізно запитають у нього: товариш Сі, ми обрали вас на третій термін. Виявили абсолютно неймовірну довіру до вас і ваших здібностей. А ваші здібності, в якості керманича нашої комуністичної партії, виявилися справжнім пшиком, бо наша економіка перетворюється на свою тінь. Ось цього Сі Цзіньпін, звичайно, не бажає почути.
І тому йому потрібно, щоб Сполучені Штати зупинили свою політику, спрямовану на те, щоб Китай не отримував найновіші технології. Щоб Сполучені Штати перестали конкурувати із Китайською Народною Республікою в питаннях безпеки, принаймні, коли мова йде про Тихий океан. Там вже створюються вже різні союзи, які демонструють, що Вашингтон не збирається поступатися експансіоністським намірам Китаю. Можна сказати, що Сі Цзіньпіну дуже потрібно, що президент Сполучених Штатів дав йому можливість зберегти обличчя перед своїми партійними товаришами. Однак йти на якихось серйозні поступки для цього збереження обличчя голова Китайської Республіки, звичайно ж, не збирається. Просто тому, що він залишається генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. А керівники авторитарних держав і тоталітарних партій, як відомо, на жодні поступки скаженим імперіалістам не йдуть. Тільки у снах. Тоді про що реально можуть домовитися голова Китайської Республіки і президент Сполучених Штатів Америки? Ну, реально практично ні про що. Саміт, швидше за все, закінчиться без будь-яких результатів. І ті, хто вважають, що зустріч Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна може призвести, скажімо, до припинення війни в Україні, чи до того, що Сі Цзіньпін наступного дня зателефонує Володимиру Путіну і скаже йому: виводь війська з України, я про все домовився з Байденом. Ці люди невиправні ідеалісти і будуть неймовірно розчаровані. Але про що реально можуть домовитися президент США і голова КНР? Так це про створення механізму врегулювання конфліктів. Тобто про більш чітку координацію дій, які можуть призвести до реального конфлікту між двома країнами. Про це говорять у Пекіні, про необхідність створення такого механізму врегулювання конфліктів говорив під час зустрічі з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І, який разом із державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном готував візит Сі Цзіньпіна до Сан-Франциско. Про це говорять і у Білому домі. І підкреслюють, що Джозеф Байден буде наполягати, щоб Китай відновив механізм воєнних консультацій, який був скасований Китайською Народною Республікою, не Сполученими Штатами, після того, як парламентська делегація на чолі з тодішньою спікеркою Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі відвідала Тайвань. І якщо Джозефу Байдену дійсно вдасться добитися від свого китайського співрозмовника того, що цей механізм консультацій дійсно буде відновлений, це дійсно може бути серйозний успіх цього саміту. Такий успіх, на який навіть найбільші оптимісти не сподіваються. Ну і це, можна сказати, на сьогоднішній день виглядає максимумом американських і китайських досягнень під час зустрічі лідерів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналі у Патреоні Buy Me a Coffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам. Хай щастить!